Кав'ярня саме такава. Тут розташувався пункт прийому допомоги військовим. Приєдналася до акції Оксана Кияшко. Жінка говорить, не встигла купити чи приготувати смаколиків військовим, змогла допомогти фінансово. Це навіть не подарунки, це якби, ну, мені здається, так як, ну, знаєте, мій чоловік теж колись був в АТО в 14 році, він був добровольцем. Це навіть не подарунки, це просто вони розуміють, що не одні, вони не одні, і ті, хто тут, вони теж, ну, причасні до цього. Антоніна Галкіна для військових привезла мед. З іншими волонтерками пізніше зроблять вітамінну суміш з додаванням лимону та імбиру. Жінка говорить, колись вдалося зробити 30 літрів такої суміші та відправити у дві бригади. Головне, що приділяється увага військовим. І от основні ліки наші – мед, лимон та імбир – протизастудний засіб, який допомагає їм особливо в цей час, коли стає прохолодно. У мене син – військовий медик. Він говорить, що відразу привезли і у медпункт віддали. Щось у медпункт, щось у їдальню. Це дійсно допомагає. Аджика, стоп, ковід, смерть москалям, слава Україні! В таких бутилках, щоб було зручно відправляти. Організувала таку акцію по збору допомоги Наталія Ємельянцева. Стартувала акція у понеділок, але найактивніше – люди долучалися сьогодні. Збиратимуть допомогу до обіду неділі 10 жовтня. Ми робимо те, що ми можемо. Ми можемо збираємо варення, лимон, імбір, з медом перемолюємо, тобто додаємо до їх раціону трошки вітамінів. У нас є людина, яка може там це прийняти. І ми виступаємо такими посередниками між громадянами, які нам сюди принесуть, ми це спакуємо в великий пакунок. Далі волонтерки розсортують цю допомогу за видами і надішлють її поштою до Миколаївської бригади, якої саме не говорять для безпеки військових. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.